Я прошла стажування. Стажування пройшло успішно, я працевлаштовуюся. Вже прийнято рішення про працевлаштування? Так, прийнято рішення про працевлаштування. Стажування тривало місяць. Навчилася багато-багато всього нового. 39-річна Олена Токар має другу групу інвалідності. 8 місяців перебуває на обліку в Миколаївському центрі зайнятості. За сімейними обставинами покинула роботу у банку. Місяць тому в неї завершилося стажування на новому робочому місці в поліграфії. Жінку мають працевлаштувати. Тут мене влаштовує графік і колектив, і, до речі, транспортна розв'язка, тому що за станом свого здоров'я мені треба, щоб мені було зручно і щоб хоча б не було пересадок. Тому що самі розумієте, що у нас жоден транспорт не пристосований для того, щоб якось можна було вільно пересуватись. Тому це теж для мене грає велику роль. Олені Токар пропонували й інші варіанти роботи, проте вона відмовилася. Мені пропонували ще вакансію теж, але ж я ж кажу, у мене, якби не мій стан здоров'я, можливо б я, також була вакансія касиром, але я вже знаючи, що це таке, так як я 11,5 років працювала, я знаю, що це не так, встав і пішов. Тобто, те, що написано в графіку, воно не співпадає з тим, що є в реаліях. Про проблеми працевлаштування людей з інвалідністю розповіла кар'єрна радниця Ірина Ковальчук. Інколи заважає інвалідам працевлаштуватись те, що вакансії інвалідні можуть містити більш тяжку роботу, наприклад, як там підсобний робітник, але відповідно до програми реабілітації людина не може виконувати. Там буде з позначкою дрібна підсобна робота або легка праця без переохолодження. А підсобні роботи, як звісно, у нас проходять на подвір'ї і в зимовий час буде непідходящою для людини роботою. 41-річна Лоліта Менько має третю групу інвалідності. Третій місяць працює інженеркою в Миколаївському науково-виробничому центрі стандартизації метрології та сертифікації. Крім неї, тут працюють ще четверо людей з інвалідністю. На обліку в центрі зайнятості перебувала 4 місяці. Намагалася мені знайти по спеціальності роботу. Вищою освітою людина по спеціальності, ще й так, як я і маю інвалідність, було складно. Це через те, що я, наприклад, не могла в віддалені райони, там, сільські райони їздити важко. Ще маленька дитина до 6 років. Тобто мені там допомогли. Протягом 4 місяців я в них була на обліку і пропонували мені педагогічні якісь вакансії, але то вони були або в Жовтневому, або десь в селі, і мені якби я їздила, говорила хоч на півдня, але на півдня не брали, і тому я відмовлялася. За даними обласного центру зайнятості, станом на 1 серпня 2019 року кількість безробітних осіб з інвалідністю становила 471 особу. Кількість вакансій, на які вони могли бути працевлаштовані – 197. Це на 2% більше, ніж у серпні 2018 року. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.